Слава Украине, шановныя сябры! Праграма «Мова на нова» не могла застацца ў баку ад вайны, якая разгарнулася ва Украіне. І каб падтрымаць украінцаў і выказаць ім сваю салідарнасць, сёння мы размаўляем пра украінскую мову. І ў гасцях у праграмы «Мова на нова» прафесар украінскай філалогіі Варшаўскага універсітэту спадарыня Світлана Романюк. Добрый дзень, спадарня прафесар. Доброго дня, щиро вітаю вас. Што значыць украінская мова для украінцаў? Якую ролю адыграла украінская мова ў станаўленні украінскай тоеснасці, ідэнтычнасці? Українська мова, так як ви слушно зауважили, це той консолідуючий чинник, це той елемент, який свідчить про нашу ідентичність. І розуміння його, розуміння, наскільки важливо дбати про свою мову, це теж елемент безпеки, яка є зараз порушена і яка є загрожена в Україні. Мне так прыемна слухаць вашу прыгожую украінскую мову. І я ўсё разумею, нам не трэба перакладчык. Вы разумееце маю беларускую, а я разумею вашу прыгожую украінскую мову. Гэта сведчыць пра блізкасць, пра роднасць наших моваў. Наша близькість виникає передусім зі спільного лексичного фонду, бо кажуть мовознавці, дослідники, що саме українська і білоруська є найближчими за лексичним складом, який біля 80% складає. Натомість далі йде польська, сербська мова, а вже потім тільки російська. Так ми розуміємо один одного, так ми можемо порозумітися. Але коли я кажу, що українці знають українську і повинні знати українську, то йдеться не про звичайне порозуміння, а йдеться розуміння на рівні ментальному, на півсвідомості. А цього вже між громадянами різних країн і мовцями, які спілкуються різними мовами, просто не може бути. Дуже добре, що ми розуміємо один одного. Проте, як ви слушно зауважили вже на початку нашої зустрічі, відрізняється фонетика, відрізняється та милозвучність, яка розрізняє наші мови. І в тому є і прекрасне, і відмінне. З одного боку ми тішимося, що ми схожі, а з іншого боку ми пам'ятаємо, що ми не є тим спільним, яке намагається пропагувати, саме так, пропагувати Росія. Ми маємо спільне слов'янське коріння, але це не означає, що ми маємо ідентичні мови, що ми не маємо одну культуру. Нас хотіли загнати в спільність, з нас хотіли зробити людину радянську, яка не має своєї ідентичності. Так, це почасти вдалося, це вдалося зробити, гірко визнати, але на сході України. Це проникнуло у такий феномен, який є в Білорусі, який є в Україні, трасянка і суржик. Але це вдалося частково врятувати на заході України і зберегти, коли все-таки та українська є такою, якою б ми хотіли її знати, вчити і передати наступним поколінням. Пятая колонна. Экстремистские дзеянні, шайка наркаманаў, фальшывыя блохі, прымушэнне да міру. Усё гэта прыклады сучаснай навамовы. Не блытайце з мовай на нова. Што ж гэта такое? Тэрмін «ньюспік», то бок «навамова» па-нашаму, прапанаваў у сваім рамане «Антыутопіі» 1984 Джордж Оруэлл для апісання выдуманай мовы таталітарнай звышдзяржавы Акіяніі. Гэта штучная прапагандысцкая мова, накіраваная на дэфармацыю рэальнасці, маніпуляцыю думкамі грамадзян і падмену паняццяў. Аднак гэта не толькі трапны літаратурны вобраз. Падобная навамова фактычна была створаная за савецкім часам і, што прыкра, працягвае сёння актыўна развівацца у нашай і суседняй краінах. Гэта, па сутнасці, вербальная ідэалагічная зброя, пры дапамозе якой улады скажаюць карціну свету для апраўдання сваіх вельмі часта злачынных дзеянняў. Пятая колона, паслугачы захаду, ворагі народа, так яны называюць дэмакратычную апазіцыю, замежныя агенты, незалежныя сродкі масавай інфармацыі, экстрэмісцкія дзеянні, мірныя пратэсты.
Прымус да міру, ваенны напад, правакацыя, усе дзеянні, якія ўлады хочуць выставіць у дрэнным святле, традыцыйныя каштоўнасці, па сутнасці чарка, скварка, правільная арыентацыя, дамастрой і, галоўнае, адданая любоў да дзяржавы. Адмоўны рост, падзенне, напрыклад, вытворчасці, аптымізацыя, звальненні, стабільнасць, стагнацыя. Памятаеце, як адзін чалавек любіць называць наш крыштальны сасуд астраўком стабільнасці. Сёння ў звязку з падзеямі ва ўкраіне прапагандысцкая навамова папоўнілася новую лексікаю, пазычаную пераважна з расейскай мовы. Актуалізаваліся таксама старыя выразы. Калонія з марыянетачным рэжымам Украіна. Шайка наркаманаў, жыдабандэраўская хунта, законна абраны ўрад Украіны. Самазванцам называюць прэзідэнта ўкраіны, а вось сапраўдны самазванец завецца прэзідэнтам Данецкай рэспублікі. Узброеныя бандыты, так прапагандысты называюць украінскае народнае рушэнне. І наадварот, незаконныя бандфармаванні ЛДНР завуцца апалчэнцамі. Вызваленне – гэта захоп чужых тэрыторый паводле прапагандыстаў. Ваенная аперацыя альбо спецаперацыя ва ўкраіне – гэта такі перафраз вайны. У адказ з'явіўся саркастычны выраз «спецыяльная фінансавая аперацыя», у якой свет хоча дапамагчы Расіі і Беларусі шляхам увядзення эканамічных санкцыяў. Цікава, што калі навамова ў Оруэла імкнулася да максімальнага скарачэння і спрашчэння лексікі, а разам з ёю і сэнсаў, то сучасная навамова адрозніваецца вялікай колькасцю грувасткіх апісальных канструкцый, як мы бачылі вышэй. Таксама нейтральныя словы набываюць у ёй часцяком адмоўнае значэнне. Так званыя міністры, так званае войска, так званыя праваабаронцы. Дарэчы, адным з інструментаў навамовы з'яўляецца хейт-спіч, альбо па-беларуску мова нянавісці. Пазнаяце лексіку змагары, БЧБшнікі, яйкагаловыя, амерыкосы, опы, дэрмакраты, ліберасты. З навамовай наўпрост звязаная оруэлаўскае паняцце злачынства думкі, па-расейску мыслепреступление, якое пераследуецца па законе ў таталітарным грамадстве. Вам нічога гэта не нагадвае? Карацей, цытуючы Оруэла, вайна – гэта мір, свабода – гэта рабства, няведанне – гэта сіла. Вось такую моўную карціну свету навязвае нам сёння прапаганда. Людзі, будьце пільныя. Спадарня прафесар, пуцінская прапаганда, апраўдваючы сваё жорсткае, крывавае ўварванне ва ўкраіну, сцвярджае, што Украіна не мае праваў на існаванне як самастойная дзяржава, што гэта гістарычны фантом, створаны фактычна Леніним. Што б мы маглі б адказаць на гэта? Заперечувати існування української мови, української культури – це звичайна ігноранція. Ми не можемо підпорядковуватися таким висловам, які будуються тільки для того, щоб сформувати пропагандистський переказ. Реагуючи на такі закиди Путіна, можу тільки сказати, що це не перші вислови президента Російської Федерації. Те, що Україна – це держава ні звідки, не має своєї історії і культури, це те, що з'являлося в його виступах уже раніше. Калі цяпер мы возьмем сучасную Расію, то часам яе называю таксама турмою народаў, таму што вельмі шмат нацыяў, вельмі шмат народаў, якія цяпер жывуць у Расіі, не маюць права вучыць родную мову, размаўляць на ёй, выдаваць газеты, пісаць і так далей. Така політика була продуманою. Така політика тривала десятиліттями, а навіть століттями. Що вдалося? Вдалося багато. Вдалося зробити те, що Україна на Сході багатовідсотково, дуже багато спілкується російською. Це та мова, яка домінує. Але домінує не тільки мова, домінує ідентичність. Тому що це нерозривні поняття. Ми не можемо говорити, що якщо я спілкуюся російською, дивлюся російські серіали, сприймаю російську культуру і відкидаю українське, що я є українець, бо я проживаю на тій території. Проживання в Україні теж і створює якісь вимоги від громадян, почувати відповідальність за минуле,
за історію, за збереження пам'яток і за майбутнє, за те, щоб вчити своїх дітей культури, мови, традицій, щоб зберігати. Ми можемо похвалитися тим, що в Україні в 2021 році з'явилася посада мовного омбудсмена. Тобто певні кроки робляться. Вважаю, що за 30 років цього занадто мало. І наступні повинні бути настільки інтенсивними, настільки продуманими, щоб викоренити мислення. Так, це звучить, можливо, дуже гостро, але викоренити мислення, що якщо ми належимо до чогось спільного, то ми повинні позбутися свого власного. Спадарня прафесор, якія функції в Україні виконує гэты моўны омбудсмен? Якія ягоныя заданні? Ми дуже тішимося, що з'явилася взагалі така функція і з'явилося таке бюро уповноваженого з забезпечення функціонування державної мови. Державною залишається українська. Це цілий кабінет, офіс, який повинен дбати за дотриманням реалізації мовного закону. Йдеться передусім про забезпечення функціонування української в публічній сфері. Почалися розмови про те, що російськомовні зазнають утисків, що вони не можуть спілкуватися російською. Ми відразу повинні чітко розмежувати. Йдеться про сферу приватну, йдеться про сферу публічну. Якщо я є державним службовцем, якщо я виконую свої обов'язки, скажімо, у банку працюючи чи на якомусь підприємстві, так, я змушена розмовляти державною мовою, так як я розмовляю польською у польському університеті. Це мій обов'язок. Те, що ми робимо удома, чи ми спілкуємося російською, чи ми спілкуємося білоруською, та якою завгодно, у це до цього немає доступу ані уповноважений, ані держава загалом. Тому такі закиди, що російськомовні не матимуть можливості спілкуватися російською, це величезне зловживання самим поняттям спілкування. Так? Чи це спілкування приватне, чи це спілкування офіційне. Не было ж ніякай ні агрэсіі, ні прыгнёту. Я маю таксама шмат знаёмых, якія жывуць ва Ўкраіне і карыстаюцца расійскую моваю між сабою. І нават прэзідэнт Украіны Уладзімір Зяленскі, ён ведае ўкраінскую мову, але у зносінах ён таксама часта вельмі выкарыстоўвае і расійскую мову. Так, почнемо з кінця. Президент Зеленський справді більшість навіть виступів своїх реалізує за допомогою російської мови, хоча треба віддати йому належне, бо щоразу частіше ми можемо почути теж українську. У Києві спілкування ви почуєте більшою мірою російською, ніж українською. На жаль. Не кажучи вже про Схід і про Південь України, де переважає російська мова. Тому про якісь утиски, тим більше на такому щоденному побутовому рівні, мені здається, навіть не варто говорити, тому що це так очевидно. Цяпер заўважыў, што украінскія вайскоўцы нават распачалі такую ініцыятыву, каб старацца размаўляць пераважна украінскую моваю. І яны пісалі ў соцсетках, што нават калі не будзе выходзіць у іх і будуць трапляцца і расійскія словы, гэта не важна. Важнае імкненне і намаганне, каб адрозніць свайго і ворага. Будь-які намагання розмовляти українською, спілкуватися – це незвичайне мовлення, це незвичайне порозуміння, це ідентифікація, це утожсамлення з народом, з його історією, з його культурою. Навіть якщо це з помилками, я розумію це. Багато з тих людей спілкувалося до того часу виключно російською. Напевно, їм складно буде, це зрозуміло. Натомість будь-які ініціативи надзвичайно важливі. Колись мій студент писав роботу про термінологію військову і зацікавився тим після подій на Майдані, що уся військова термінологія – це російська, бо так спілкувалися у війську, так? Радянському війську, у радянській армії. Тому будь-які намагання, будь-які спроби вийти з-під тієї залежності абсолютно повинні вітатися. Так, це все пізніше внормується, так, випрацюється відповідний поняттєвий і термінологічний апарат. Але те, що людина усвідомила потребу, те, що має прихильників, це надзвичайно важливо. Це ті кроки, які виводяться зсередини. Але треба відразу сказати, що українські люди, українське суспільство має ту тенденцію до таких внутрішніх ініціатив. В Україні потрібні зовнішні, маю на увазі дієві, функційні. Те, щоб нарешті наші чиновники мали таку потребу, щоб вони мали
однозначне потрактування і розуміння ситуації, що це є надзвичайно важливо. Це не можна відкладати. Тому що любая мова – гэта таксама шчыт, гэта абарона, гэта гонар Звичайно. кожнай нацыі. Спадарня прафесор, дзякуй вялікі за такую цудоўную размову, і мы жадаем усяму украінскаму народу перамогі. Слава Україні і жыве Беларусь! Героям слава! Дякую вам за запрошення. Надзвичайно приємно було з вами зустрітися, надзвичайно приємно чути білоруську мову. Я теж вам бажаю, щоб ви мали право і можливість розвитку свого. І сподіваюся, нам разом вдасться перемогти все зло, яке нас оточує. Ваше словце де Богу в вушка, як говорять у народі. Дякую.